Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зйомки нового документального фільму дніпровською режисеркою. В гостях нашої студії – режисерка, документалістка, продюсерка Катерина Стрельченко. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що це за фільм, хто є його героями, з чого все почалось? Все почалось насправді ще до того, як ми побачили заявку, побачили, що є можливість подати цікавий проект на отримання гранту. Я давно слідкую за діяльністю пошукового загону «Антарес». Він з Павлограду. Там саме мешкає Лариса Борсенка, це керівниця цього загону. І я думала, що було б непогано зняти фільм, але, ну, звісно, треба шукати фінансування, щоб реалізувати таку ідею, однієї ідеї замало. А ось раптом побачила, що є така можливість. Діві Академії оголосила конкурс, багато було подано заявок, більше 200. І врешті-решт відібрали переможців, серед яких опинилися ми, наша команда. Проєкт сам називається «Шукачі загублених душ». Чому саме така назва і чи так само звучатиме назва фільму? Ми завжди кажемо, що це робоча назва, тому що на початку ми пишемо якісь плани свої, якесь бачення, але потім воно може розходитись з тим, з чим ми вимушені будемо стикнутися. Адже документалістика цікава тим, що реальність інколи нас веде, да, якимись новими шляхами. «Шукачі загублених душ», тому що ці люди повертають з небуття людей, близьких, безвісті зниклих. Це така дуже непроста, але неймовірно важлива місія, особливо в умовах війни. Після 24 лютого, звісно, в них збільшилися роботи, але збільшилися і ризики. Ми це побачили от на прикладі пані Лариси, вона разом з партнерами, зі своєю собакою потрапили на розтяжку, і дивом Лариса вижила. Це дивним чином збіглося якраз в той момент, коли я цю заявку подавала. Лариса просто зникла зі зв'язку. Але я подумала, що, от, знаєте, просто так от... Якийсь знак, підказка. Так, підказка внутрішня сказала мені, все має бути добре, добре, Лариса виживе, і ми цей фільм зобов'язані просто зняти. І попри все, я вирішила не міняти тему, хоча була така альтернатива. Вирішила, що все ж таки це будуть наші пошуковці, якими ми всі пишаємось, і будемо вірити, що все складеться на краще. Чому саме «Антарес»? Ми знаємо їхню велику і дуже кропітку роботу. Ви, здається, також з Павлограду. Так, так, я там народилася. І у вас переплітається трошки, так. Так? Чому саме їх обрали? Багато тем зараз війни. Що ви до цього знали? На чому ви хочете саме акцентувати увагу? Чому саме вони? Тому що вони унікальні. Навіть в межах України, а я думаю, скоро будуть унікальні взагалі, от, якщо розглядати цю ситуацію глобально. Тому що вони волонтери, тому що вони не отримують винагороди, тому що вони кожен день ризикують своїм життям, тому що це психологічно і фізично важко, тому що я вже знімала фільм, який називався «Вірю, шукаємо Люся», і він якраз був про полонених і зниклих безвісті, і я трошки з цією темою стикнулася. Але ж бачите, тут не тільки люди працюють, тут ще працюють собаки, і собаки не просто ти взяв собаку, да, і пішов з нею шукати. Тобто в них є своя певна методика, вона унікальна, вони її розробляли не один рік, вони не кожну собаку беруть. Тобто в своїх чотирьохлапих помічників вони вкладають душу. Це кропітка, титанічна робота. І ще, я, знаєте, стикалася з такими моментами, коли цих людей в Павлоград, наприклад, разом з собаками не допускали в маршрутки. От водії казали, що собакам не треба, треба окремо якось добиратися, визивайте таксі. Не один раз я з таким стикалась, і мені було боляче, тому що це моє рідне місто, тому що так не мають ставитися. Взагалі неважливо, пошуковці вони чи ні, взагалі до тварин, тим паче в такі непрості часи, які переживає наша країна. Моя мета – розказати всім, і в Україні, і за кордоном, що проходить Україна, що проходять українці, що це незламна нація, і ми не забуваємо не тих, хто нас захищає, не тих, кого вже немає серед живих. Так, за спинами цих чотирилапих дійсно стоїть великий героїзм і мільйони історій порятунку наших людей, українців.
Хто саме, яка команда зараз працює над реалізацією цього проєкту? Чи є якісь нові люди? Так, для мене це така окрема тема. Попередні всі фільми ми знімали разом з моїм чоловіком Дмитром Панковим, але в перші дні повномасштабного вторгнення він пішов захищати Україну, тому будуть нові члени команди, новий оператор, новий режисер монтажу. Але стабільно працюємо з Антоном Базелінським, це київський сценарист, людина, яка завжди готова підставити своє плече. У нас такий непоганий такий з ним партнерський тандем. Тому да, зміни будуть, нові люди з'являються, і це нормально, тому що змінюється ситуація в Україні. Щодо фінансування, ми зрозуміли, що це грант, так? Ви розповідали, що вас підтримав Європейський Союз. Як саме? Що? З чим виникали самі складнощі? Ну, насправді, в них досить все чітко. Якихось складнощів я не бачу. Можу сказати, що у кожного з нас, тих, хто отримає фінансування від них, буде ментор, ну, вірніше, він вже є, який веде з нами діалог, постійно на зв'язку. Кожен тиждень ми розповідаємо, що у нас відбувається, з чим ми стикаємось, можливо, потрібна якась допомога. Тобто, щоб вони були в курсі, бачили, що команда працює. Є, звісно, що певні терміни, і це для мене новий досвід. До цього все фінансування, яке я отримувала, там не було таких прямо чітких вимог. Наприклад, я мала зняти фільм до кінця року. Тут все по-іншому. У мене закладений певний час на предпродакшн, на продакшн і потім на монтаж, на постпродакшн фільму. Тому я дуже залежу від деяких обставин, наприклад, від того, як швидко пошуковці зараз беруться і в черговий раз будуть виїжджати, да, на пошук безвісті зниклих. Ми тримаємо руку на пульсі, постійно з ними в контакті. Найголовніше, що ми отримали нарешті акредитацію від ЗСУ. Отже, можемо їхати зі спокійним серцем, працювати і набирати важливий, цікавий матеріал. Це гарна новина, звісно. Я рада, що наш медіапартнер... Так, наш телеканал відкритий, виступає медіапартнером вашого проєкту. Будь ласка, розкажіть, чому саме ми? Ну, насправді, я побачила, що там без медіапартнера подавати грант ніяк не вийде. І подумала, що в нас завжди складалися гарні стосунки з відкритим, що завжди була швидка реакція на всі побажання. І, до речі, я не помилилася. Це дуже приємно чути. Одразу, одразу виник діалог, ми про все домовились. І на такому фінальному етапі, після постпродакшена, ми будемо так плотно співпрацювати, вирішувати, де буде публікуватися фільм, яким чином ми його будемо доносити до глядачів, до потенційних, до, може, навіть закордонних. Тому попереду цікава така праця. Дякуємо вам за таку співпрацю, що ми маємо честь виступати вашим медіапартнером. А на якій зараз стадії сам процес роботи? Що зараз саме робиться? Ну, ми пройшли, вдало пройшли етап предпродакшена. Це коли ми знаходили референси, да, які нас надихали. Ми передивлялися інші документальні фільми з участю чотирьохлапих таких от помічників, схожі за темами. Ми написали тритмент. Тритмент – це такий, це ще не сценарій, але вже не синопсис, який ми показали нашому ментору, який він сподобався. Ми оговорили нюанси, деталі. Він висловив побажання. Ми підібрали майже, ну, на 90% наших героїв, тому що окрім Антаріса, в них же є ще партнери. Звісно. Потім непогано було б задіяти все ж таки, наприклад, мати або жінку, яка, чи чоловіка, які шукали своїх рідних. Ось, це може бути психолог, це може бути той же представники ДСНС, тобто ти, з ким Антаріс перетинався під час своєї діяльності. Плюс партнером буде гуманітарний проєкт «На щиті», який постійно працює в тандемі з Антарісом на виїздах. Тому героїв буде багато. Єдине питання, от зараз будемо вирішувати трошки пізніше, все ж таки повнометражний це буде фільм чи короткометражний, в залежності від того, який матеріал ми зможемо набрати.
Як зрозуміло із самого сюжету, з назви, так, ви будете їздити до зон бойових дій, щоб зняти ці фрагменти, так, для вашої історії, документального фільму. Чи не боїтесь, чи не виникає страх, чи не зупиняє це вас? Чи готові ви ці самі бронежилети, каски і психологічна готовність є? Я хвилююсь тільки за те, щоб ми встигли. Насправді, з 15-го року ми виїжджали в такі місця, які це буде конкретно там, можливо, прифронтові якісь зони, можливо, це буде де окуповані вже території, але звісно, що завжди існує певний ризик. Але от на цьому етапі, як продюсер, як режисер, я більше переживаю, щоб ми виїхали і нарешті набрали матеріал. А небезпека це десь для мене зараз далеко і не думаю просто про це. Пані Катерино, де ви черпаєте натхнення? Де ви берете мотивацію і нові ідеї? Ой, нас, дякую за запитання, завжди багато ідей. Мене надихає саме життя, мене надихають люди, люди, які раніше жили, наприклад, той же Олександр Поль, да, чи Олесь Гончар. Ми, мабуть, чули, що з фільмом про Олеся Гончара ми проїхалися Європою і буквально на днях от показували на Тенерифі, на Канарських островах. Тобто цей фільм, який ну, мали показати в Дніпрі, в Полтаві, в Києві, ну, може, в Харкові, перестрибнув, знаєте, на дві голови насправді наші плани. І це говорить зайвий раз про те, що той, хто хоче, робить більше, ніж той, хто може. І кожну свою роботу от ми так от несемо, ніколи не відкладаємо кудись на поличку, намагаємось максимально доносити до наших глядачів. А сьогодні тем насправді для фільмів багато, не завжди такий привід, звісно, веселий. Тема війни апріорі, вона да, дуже непроста. Але ж собаки, але ж Павлоград, але ж волонтери. Але ж ми українці, але і всюди можемо українці. Знайти те, що так, нас мотивує, так. І позитив якийсь певний. Так, це правда. Яка ваша взагалі основна ціль щодо цього фільму, що ви хочете донести глядачу і отримати в результаті? Чи так само ви розраховуєте на те, що, можливо, вийде фільм за межі України? Мені б цього дуже хотілося, насправді, тим паче ми співпрацюємо з такою серйозною закордонною організацією «Dolce Vele». Да, я дуже хочу, щоб коли закінчилась війна, про них знали, вони набудуть такий дуже унікальний досвід, який можуть потім використовувати в інших країнах. І головна мета, тут така надмісія для мене, знову ж таки, розказувати українцям про українців. От я завжди, коли дивлюся на реакцію своїх глядачів, от зараз мені навіть відправили відео з Тенеріфи, як люди реагували на фільм про Олеся Гончара. І вони часто говорять таку фразу: «Я навіть не знав багато чого про Олеся Гончара». От так само, можливо, люди будуть казати: «Я багато чого не знав про той же Антаріс, про тих же пошуковців». Тобто я хочу, щоб інформація важлива, цікава, натхненна. Адже це фільм не тільки про смерть, це фільм про велике кохання. Кохання до наших близьких, кохання, любові до тих, хто віддав наше, своє життя, да, захищаючи нас. Тому це фільм точно не про щось таке безнадійне. Це так. Фільм, скоріш, про надію, про те, що ми попри все боремось, йдемо вперед і не здаємося. Вірність, героїзм, так, і велика місія почесна цих тваринок, цих людей, так, які долучають їх. Це неймовірно, звісно. За час війни ми почули з вами про окремі проєкти. Які ще, можливо, у вас є плани, що хочете ще зробити або чим похизуватись? Дивіться, хизуватися – це не в моїх звичках. Хизуватися варто тоді, коли вже фільм готовий і тебе хвалять глядачі. Якщо глядачі те хвалять, можна сказати, от, будь ласка, відгуки. Зараз я можу єдине сказати, що ми працюємо над дуже цікавою заявкою в партнерстві за кордоном, тобто це черговий грант. Можу сказати, що там задіяна Іспанія, Мадрид і Барселона, наші закордонні партнери. І просто от на цьому тижні ми маємо зробити все, щоб її відправити, адже це теж буде пов'язано з Україною, з українцями. І якщо ми цей грант отримаємо, має бути цікавий проєкт.
Щодо Антаресу, чим може виникнути складнощі, як ви гадаєте? Адже це, ну так, собачки, у них певна є місія своя, є якийсь план своєї роботи. Не завжди можна підлаштувати зйомки, процес сам під них. З чим можуть бути основні складнощі, виклики, які для вас очікуються? Знаєте, я от скільки чула про цих собак, скільки відео бачила, я зрозуміла, що з ними якраз от проблем не має бути, тому що це дуже добре виховані собаки. Вони чітко... Тобто менше проблем навіть, ніж з людьми може бути. Так, так. Мене, наприклад, хвилює на даний момент, що пані Лариса, вона знаходиться в лікарні, так, що вона, на жаль, не в тому фізичному, психологічному стані, який, ну, мав би бути. І я щиро їй бажаю одужання, от тримаю за неї кулаки. Дуже багато залежить від того, да, коли вона нарешті пройде реабілітацію і долучиться до тренувань, долучиться до іспитів собак, адже без неї ніяк, вона завжди, звісно, в цих процесах приймає участь. Тому поки що ми спілкуємось ось так от в Зумі, долучається сценарист, я, ми обговорюємо якісь творчі процеси, вони зібрали вже архівні матеріали для нас, переправили їх. І, до речі, збираємо не тільки таким чином, ще передають нам просто от канали з Дніпра, да, журналісти, за що я їм дуже вдячна. Тобто кожного дня ми просуваємось потрохи, і насправді от найголовніше, щоб ми нарешті виїхали на знімання з пошуковцями, а пані Лариса прийшла. Бойову так, готовність повна. Ми теж їй бажаємо найшвидшого одужання і стати в стрій найближчий час. Далі ми очікуємо на прем'єру, так, ми дуже будемо чекати, коли, які терміни приблизні хоча б очікувати. Я думаю, що до кінця літа ми цей фільм знімемо, маємо зняти, у нас угоди, певні домовленості, а отже на початку осені можна говорити про прем'єру. І от якраз це питання треба щільно обговорювати з телеканалом «Відкритий», так, так що без вас, да, без вашої, якби, спілкування з вами ми це не зможемо зробити. Звісно, зробимо, все зробимо від нас залежне. Де та коли ми зможемо, ну коли ми на початку осені зрозуміли, так, а так. Де ще, можливо, а де ще, да, люди зможуть побачити? Трошечки, угу. Ми забігаємо вперед. Насправді телеканал «Відкритий», я думаю, зробить все, щоб розказати, де саме глядачі зможуть це побачити. Не так, тільки телеканал «Відкритий». Я вдячна журналістам, нас завжди активно підтримують, долучаються до розповсюдження. От зараз просто побажайте всі, хто нас бачить, да, зняти нам, пройти всі етапи подальші і вдало набрати цікавий, важливий матеріал. Так, ми бажаємо вам щиро успіхів, щоб у вас все вдалося якнайкраще. Ви завжди все робите якнайкраще. Дякую. Щоб все пройшло по плану. І нам приємно і почесно виступати саме інформаційним партнером, підтримкою для вашого проєкту. З нетерпінням чекаємо виходу цієї кінострічки. Дякую вам. Дякую дуже. Вам. Нагадую, сьогодні ми говорили про зйомки нового документального фільму дніпровською режисеркою. В гостях нашої студії була режисерка, документалістка, продюсерка Катерина Стрельченко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».